Доброго дня, я зараз знаходжусь у Київському палаці дітей та юнацтва. За кілька хвилин тут відбудеться зустріч між працівниками ювенальної поліції та дитячим прес-центром ЮНПРЕС. На ньому будуть обговоритись нагальні питання з приводу булінгу та як допомогти ньому. Питання, які сьогодні хвилюють молодь. Тобто від молоді ми почуємо, що їх саме хвилює, і потім будемо знаходити нові форми і методи роботи для того, щоб хоча б намагатися вирішити ті проблеми. Сьогодні у гуртківців класу та ІТ ЮНПРЕСі чудова нагода поспілкуватися з ювенальним поліцейським, обговоривши важливі питання. Сьогодні розпочинається наша співпраця з дуже цікавою структурою чи з нашими партнерами, які стануть друзями. В двох словах хотів би розказати про нашу службу. Я думаю, ви, напевно, чули ювенальна поліція, такі терміни, поняття ювенальна превенція чи дитяча поліція. Звичайно, така трошки назва запозичена, можливо, десь складна в розумінні, може, більше старшого покоління, але молодь її ніби сприймає. Ювенальна превенція або ювенальна поліція передусім спрямована на запобігання вчиненню правопорушень дітьми та проявами небезпеки відносно них. З метою зменшення кількості проявів булінгу та насильства в дитячій кіностудії Kids Movie School буде створений соціальний ролик. Власне, от нас така зараз є ініціатива зняти якийсь відеоролик з, в тому числі, з проблемами такої, як зараз булінг, і діти хочуть до цього долучитися, щоб, власне, був якийсь хороший результат через цей ролик донести інформацію потрібну до своїх однолітків. І ми якраз, власне, доводимо цю інформацію максимально дітям, щоб вони не боялися, а щоб вони дзвонили. Щось турбує, треба дзвонити.